Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 24 січня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Білоруський диктатор Лукашенко знову марить якимись міфічними нападами та запевняє, що в Україні нібито Україна нібито пропонує йому підписати пакт про ненапад. Однак в МЗС України відповіли, що Лукашенкові було би краще не піддаватися на тиск Путіна. Ну а Україна готова до будь-якого розвитку подій з боку Білорусі. А тим паче, що Білорусь вже почала розконсервовувати стару військову техніку, напевно, для передачі її росіянам. Разом з тим, на фронті рашисти намагалися просунутися на Запорізькому напрямку, але зазнали невдачі. В той же час українська розвідка та американські джерела підтверджують, що стратегія бойовиків Вагнера проводити наступи на фронті за допомогою найманців та зеків провалилася, а тому що з 50 тисяч найманців на фронті залишилася лише п'ята частина. В той же час новий командувач окупантами в Україні Герасимов намагається будувати власну ієрархію, в якій немає місця тому самому ватажку бойовиків Пригожину. І цей розкол, на щастя, лише посилюється. Однак західні ЗМІ повідомляють, що наші партнери радять українському керівництву дещо змінити тактику виснажливих боїв навколо Бахмута і зосередити усі сили на підготовку наступу на півдні. Ну, але для цього нам потрібні західні танки та авіація, і з цього приводу є позитивні новини. Схоже, що США готові передати танки «Абрамс», аби Німеччина розблокувала постачання танків «Леопард». Ну, а в повітряних силах ЗСУ натякнули, що в США визначилися з тим, які саме літаки передавати нашим військовим. Отже, про ситуацію на фронті, про нові загрози і про військову підтримку Заходу ми з вами далі і поговоримо. Тож, сьогодні по всій країні лунала повітряна тривога через так звані російсько-білоруські авіаційні навчання на території Білорусі. А в небо знову здіймали літак МіГ-31, який може нести на собі ракети «Кинджал». І от на тлі постійних провокацій з боку Білорусі диктатор Лукашенко сьогодні раптом почав говорити про те, що нібито в Україні готують екстремістів, але Київ, знову ж таки, нібито пропонував йому укласти пакт про ненапад. Очевидно, зараз Лукашенко шукає для себе якийсь вихід, тому що розуміє, що Росія програє, але й відмовитися від зв'язків з Путіним він не може, бо тоді йому точно кінець. Нагадаю, що кілька днів тому він вже марив тим, що, мовляв, білоруси, ну, дійсно, активно підтримують своїх, цитую, російських братів, але й нібито не забувають також і про українців. Ну, така заява, вона максимально цинічна, враховуючи, що саме з території Білорусі відбувся напад на Україну в лютому минулого року, і саме з території Білорусі летіли ракети по мирних українських містах. Та й зараз постійні накопичення російських військ в Білорусі, ну, не додає українцям спокою. Але сьогодні диктатор пішов іще далі у своїх спробах балансувати. Лукашенко знову заявив про погрози Мінську, а з боку Заходу, але додав, що нібито йому пропонували навіть укласти пакт про ненапад із Україною. З одного боку, просять нас, щоб ми в жодному разі не воювали з Україною, щоб наші війська туди не рухалися. Пакт про ненапад пропонують укласти. А з іншого боку, готують цю гримучу суміш і озброюють їх. Польща, Литва взагалі очманіли. Навіщо це їм треба? Незрозуміло. Ну, дійсно, незрозуміло, навіщо це їм треба, коли поряд такі сусіди. Ну, і що найбільш цинічно, Лукашенко запевняє, що вся ота мілітаризація Білорусі росіянами пов'язана з тим, що нібито з усіх боків НАТО та Україна прагнуть напасти на Білорусь, а отже він, ну, просто вимушений жорстко реагувати. Тепер він запевняє, що всі ті військові навчання та формування так званого спільного з росіянами регіонального угрупування військ – це спроба захистити Білорусь. І в повітряному просторі, і на землі. Тепер він запевняє, що йому би втримати, знаєте, от усіх, хто навколо намагається напасти на нього, не те, що там самому кудись нападати. При цьому цей диктатор запевняє, що от якби білоруси не вистояли у 2020 році, Україні зараз було би гірше, ніж в нашій державі.
Тепер Лукашенко закликає білорусів згуртуватися, щоб, цитую, вижити, щоб над Білоруссю не літали ракети, щоб на неї не кидали бомби. Втім, ми з вами прекрасно розуміємо, що все це хворі фантазії Лукашенко, які ми чули вже, на жаль, неодноразово, тому що, аби запропонувати підписати пакт про ненапад, от давайте спробуємо просто уявити таку ситуацію, ну, треба мати як мінімум діалог. А з Лукашенком ніхто, окрім Путіна та його оточення, не спілкується. Окрім того, в МЗС України, схоже, відчувають ті відчайдушні спроби Лукашенка знайти якийсь вихід, а тому закликали його і його режим не піддаватися Путіну і не дозволити знову втягти Білорусь до відкритої агресії проти України, ну, тому що для Білорусі це стане фатальною помилкою. Адже Україна підготовлена до можливого посилення загрози з боку Білорусі. Уряд та військові мають на цей випадок чіткий план дій і жодного прориву рашисти та білоруси точно не отримають. Росія всіляко намагається втягнути Білорусь в безпосередню війну. Україна застерігає Мінськ від будь-яких можливих подальших агресивних планів. Зі свого боку підтверджуємо відсутність будь-яких агресивних намірів щодо Білорусі. Україна готова до будь-якого розвитку подій і діятиме виключно, реалізовуючи право на самооборону, передбачене статутом ООН. Сили оборони та уряд мають чіткий план дій на випадок посилення загрози зі сторони Білорусі. Втім, тут варто розуміти, що вже довгий час аналітики, розвідка і Генштаб ЗСУ в один голос запевняють, що наразі загрози повторного наступу з боку Білорусі немає або вона малоімовірна. Однак наразі білоруський режим активно допомагає Кремлю у підготовці мобілізованих, у перекиданні техніки, ну і, що важливо, у підтриманні інформаційно-психологічної операції проти України, аби тримати у напруженні українське суспільство, ну і відтягувати сили оборони України зі Сходу та Півдня. Але сьогодні аналітики Інституту вивчення війни все ж таки заявили, що не відкидають сценарію, за яким Росія перекине велику кількість військ до Білорусі вже восени, коли заплановані великі військові навчання на території Білорусі. Мовляв, це може стати таким прикриттям для нової агресії. Однак, якщо не заглядати так далеко, от прямо зараз Мінськ допомагає Путіну і підготовкою мобілізованих, і технікою. Зокрема, і сьогодні Міноборони Білорусі повідомило про те, що військові однієї з механізованих бригад Збройних сил Білорусі розпочали розконсервацію техніки з тривалого зберігання. А причому там це називають частиною спільних заходів бойового злагодження регіонального угрупування військ Білорусі та Росії. Однак раніше наша розвідка вже зафіксувала перекидання сил з Білорусі на схід України. Тому тут так само можна припустити, що цю техніку будуть кидати на нашу територію. Хоча з іншого боку, ну, це ще один доказ того, що з технікою та оснащенням мобілізованих військ у Росії вже виникли великі проблеми. Ну, тому що на тих фотографіях, які публікує Міноборони Білорусі, показані дуже-дуже старенькі Урали, які нині лагодять білоруські військові. Втім, схоже, що і допомога Білорусі не надто-то допомагає рашистам. Справа в тому, що за даними CNN, протягом останніх кількох місяців Кремль відправив десятки тисяч нових російських військових в Україну для посилення лінії фронту, але жодного результату таке перекидання не дало. Оскільки, як пише CNN, солдати прибули на передову погано екіпірованими, погано навченими, для того, щоб їх кидати на поле бою. Росія відправила війська як заміну або підсилення існуючих підрозділів замість новоорганізованих та згуртованих підрозділів. Війська почали прибувати на поле бою після того, як Росія мобілізувала 300 тисяч нових військовослужбовців у жовтні. У п'ятницю голова об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі заявив, що Росія зазнала втрат, які значно перевищують 100 тисяч, включаючи вбитих і поранених під час бою.
Разом з тим, в Інституті вивчення війни наводять інформацію, яка підтверджує, що із 50 тисяч найманців, яких ватажок бойовиків Вагнера Євгеній Пригожин назбирав по тюрмах Росії, на фронті в Україні залишилася лише приблизно п'ята частина, тобто 10 тисяч. Решта 40 тисяч або вже знищені, або зазнали поранень, або ж дезертирували. Аналітики вказали, що модель, яку вагнерівці використовували, утримуючи високонавчених бойовиків із тривалим терміном служби, як керівництво та елементи тилу цих спеціальних сил, вони стояли позаду, а наперед кидали постійно цих ув'язнених. І ця тактика якраз і призводить до великих бойових втрат, капітуляції та дезертирства з боку цих зеків. І тепер на додачу до того, що за даними аналітиків Пригожин втратив довіру Путіна і ставка робиться саме на регулярну армію, уряд США заявив, що планує докласти усіх можливих зусиль, аби протистояти діяльності російської ПВК Вагнера як в Україні, так і в інших країнах. Про це заявив сьогодні речник Держдепартаменту США Нед Прайс. Ми використовуватимемо всі відповідні інструменти для переслідування групи Вагнера, щоб протистояти її дестабілізуючим діям, її дестабілізуючому впливу як в українському контексті, так і в ширшому. США разом з іншими країнами переслідуватимуть всіх, хто допомагає російській агресії, в тому числі за допомогою постачання зброї та обладнання членам Вагнера. І тут Інститут вивчення війни наводить докази неефективності бойовиків Вагнера на фронті. Зокрема, в попередні дні рашисти продовжували наземні атаки навколо Бахмута, але всі ці атаки відбили сили оборони України. У Держприкордонслужбі України повторили, що українські сили контролюють більшу частину самого Бахмута та проводять успішні контратаки з метою відновлення втрачених позицій у цьому районі. Разом з тим, зараз запеклі бої точаться і на Луганському напрямку. Генштаб ЗСУ повідомив, що українські війська відбили російські атаки на Стельмахівку та Новоселівське навколо Сватового. Окрім того, відомо, що російські війська штурмують українські позиції в стилі, ну як його називають, в стилі живої сили, живої хвилі. Тобто, коли гарматне м'ясо йде вперед без жодної вогневої підтримки, артилерії чи авіації. Їх просто кидають на штурм. Так само запеклі бої точаться навколо Кремінної, де ЗСУ поступово просуваються вперед до міста. І саме щодо Луганщини, то в Генштабі ЗСУ наводять важливу інформацію. На Луганському напрямку протягом останніх 10 днів спостерігається зменшення кількості особового складу росіян, а із самого Луганська окупанти вивозять сім'ї. Ще одна важлива деталь. Окупанти кидають в бій мобілізованих, тоді як професійні військові тепер залишаються в тилу. Також, за наявною інформацією Генштабу, російська окупаційна адміністрація Луганська проводить евакуацію з міста на територію Росії сімей військовослужбовців 2-го армійського корпусу Збройних сил РФ. Це той самий корпус, який кидали на підсилення на цей напрямок. Тому схоже, що українські артилеристи і повітряні сили, знаєте, так поступово проривають російську оборону на Луганщині. Щодо півдня, то в Інституті вивчення війни говорять про те, що російські війська за останні 72 години провели невдалу наступальну операцію в Запорізькій області. Російські війська не отримали жодних підтверджених територіальних здобутків, незважаючи на постійні заяви пропагандистів, ну, про те, що там вже ледь не захопили усю Запорізьку область. А напередодні навіть так зване Міноборони Росії заявило, що під час наступальних операцій у Запорізькій області рашисти нібито захопили якісь більш вигідні позиції. Але, ще раз підкреслю, в Генштабі ЗСУ вчергове наголосили, рашистів було відкинуто, а всі гучні заяви про здобутки на Запорізькому напрямку – це інформаційно-психологічна операція з метою посіяти паніку серед українців. Це, мовляв, почерк нового командувача окупантами в Україні Валерія Герасимова. В цьому контексті будь-які переміщення ворога можуть бути, звісно, як частиною ІПСО, так і
реальною підготовкою до нового наступу, про який попереджає українська розвідка. Ну, а тому Україна продовжує тиснути на західних партнерів з метою отримання і сучасних танків, і сучасної авіації. І вже схоже, що ми все ж таки отримаємо і те, і інше, адже нам ця зброя вкрай важлива, і це визнають і в Сполучених Штатах Америки, наприклад. Зокрема, представник Білого Дому з питань нацбезпеки Джон Кірбі запевнив, що для України найближчі тижні та місяці у цій війні з росіянами будуть вирішальними. Особливо це стосується боїв на Донбасі. А цієї теми він торкнувся от якраз в контексті важливості передачі українським військовим танків «Леопард-2». І в контексті тривалої дискусії щодо цього питання між Польщею та Німеччиною. Послухайте, що каже Джон Кірбі. Вони є важливими, зацікавленими сторонами в підтримці оборонних потреб України. Вони знають, що поставлено на карту і дуже відкрито підтримують Україну. Ми всі знаємо, що найближчі тижні та місяці будуть вирішальними для України, особливо на Донбасі. І ми знаємо, що озброєння – це те, що й надалі буде потрібно українцям. Ми разом працюємо над тим, щоб доставити військову допомогу в найкоротші терміни. Ну і от сьогодні вже видання Sky News, а потім вже й Wall Street Journal озвучили новину, яка свідчить про те, що Сполучені Штати все ж таки можуть взяти на себе лідерську роль і першими передати Україні 10 танків «Абрамс», ну, аби зняти всі маніпуляції та стати частиною тієї самої коаліції, про яку постійно говорить Німеччина. За даними видання, представник Пентагону вже відверто заявив, що Байден готовий доставити Україні 10 танків «Абрамс» для того, щоб посилити тиск на Німеччину, щоб вона своєю чергою почала поставки танків «Леопард». І схоже, що цей тиск, він дійсно підштовхує зараз Німеччину до позитивного рішення, тому що напередодні очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини Аналена Бербок розповіла, що Німеччина не проти взагалі-то постачання важкої зброї для України, але виступає за збільшення коаліції таких постачальників. Отже, якщо до такого рішення доєднуються Сполучені Штати, то ну, про яку коаліцію далі тепер мова може йти? І, як пише Wall Street Journal, США мають оголосити про своє рішення щодо передачі «Абрамсів» вже цього тижня. І таке от рішення вже підтвердив і генсек НАТО Єнс Столтенберг, який після зустрічі з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом заявив, що Німеччина незабаром прийме рішення щодо передачі танків «Леопард». І з огляду на це Столтенберг порадив усім країнам, які мають ці танки, підготувати їх до можливої передачі і почати навчання українських військових. А подібну заяву зробив і Борис Пісторіус, який дав зелене світло для початку навчання українських військових на танках німецького виробництва. Мовляв, це зекономить час до фактичного рішення. Ба більше, німецька оборонна група «Rheinmetall» заявила сьогодні, що може доставити Україні загалом 139 бойових танків «Леопард» першого та другого типу. І от за словами представника цього концерну, ремонт цих танків триватиме майже рік. Тобто отримаємо ми їх аж наприкінці 23-го, на початку 24-го року. Здавалося би, що ж позитивного в цій новині. Однак далі він додає, що на складах є ще 29 «Леопардів-2» типу А4 і 88 танків «Леопард-1», які будуть готові до відправки вже всередині весни. Разом з тим, за оцінками німецьких ЗМІ, на складах Бундесверу є як мінімум 19 танків «Леопард-2А5», які готові до відправки, ну, хоча б і сьогодні. Якщо ж сюди додати ще й рішення Польщі і низки країн про передачу танків, то матимемо непогану таку коаліцію. І сьогодні вже видання Bloomberg повідомляє про те, що у середу, 25 січня, Німеччина все ж таки надасть Польщі дозвіл на реекспорт танків «Леопард» німецького виробництва в Україну. Зокрема, таку інформацію поділилися з виданням люди, знайомі з питанням про передачу німецьких танків, але які попросили не називати їхніх імен, мовляв, це рішення має приватний характер.
А тут варто додати, що німецьке законодавство вимагає дозволу на реекспорт свого військового обладнання. Ну, це означає, що сотні танків «Леопард», які знаходяться по всій Європі, можуть бути відправлені до України лише за згодою уряду Німеччини. Ну і на додачу, сьогодні видання ABC News повідомило про те, що країни Заходу планують передати Україні близько сотні танків «Леопард-2», якщо влада Німеччини дозволить такі поставки. За словами, знову ж таки, одного з українських чиновників, таких домовленостей про танки було досягнуто ще під час зустрічі у форматі «Рамштайн», яка відбулася, нагадаю, ще 20 січня. А чиновник нагадав, що Польща та Фінляндія вже публічно заявили про свою готовність передати танки Україні, а при цьому в поставках готові взяти участь так само Іспанія, Нідерланди та Данія. Але, знову ж таки, для цього потрібна згода Німеччини. Ну, як бачимо, все ж таки крига скресла і почало це питання просуватися до позитивного рішення. Але, насправді, і це ще не все. За словами спікера командування повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, міжнародні партнери вже визначили тип літака, який, ймовірно, нададуть Україні для боротьби проти російської агресії. Дати Україні таку зброю, як багатоцільовий літак, ми просили ще на початку вторгнення Росії. Це зрозуміло, тому що без авіації, без надійного авіаційного прикриття дуже важко взагалі проводити будь-які бойові дії. Тема авіації ніколи не сходила з порядку денного. Питання постачання літаків постійно піднімає вище військове керівництво України та керівництво Міноборони. Тему також постійно обговорюють українські представники у різних міжнародних колах. Вже фактично визначено тип літака, який, ймовірно, буде наданий Україні, і відповідні терміни підготовки особового складу. Так само Юрій Ігнат додає, що наші військові вже навіть проходять навчання на Заході, аби керувати цими західними літаками. Однак мова йде не лише про підготовку льотного складу, але й про підготовку авіаційних інженерів. Мовляв, це знімає питання про нібито відсутність там інфраструктури для обслуговування і так далі. Втім, така підготовка є тривалим процесом, і саме тому ми підійшли до цього питання лише зараз. Отже, докладніше про ситуацію на фронті, про оці марення диктатора Лукашенка, ну і про білоруську загрозу, і, звісно, про західну допомогу. Про все це в комплексі поговоримо з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко. З нами на зв'язку. Пане Олександре, радий вітати. Вітаю вас. Ну, давайте, щоб далеко не заходити, почнемо з того, про що сказав сьогодні Юрій Ігнат, що, мовляв, на Заході вже визначений тип літака, який можуть отримати наші військові. І вже говорить про те, що, по суті, і навчання, і льотний склад, і інженери вже проходять, а, можливо, вже і фіналізується навчання. На вашу думку, про які саме літаки може йти мова? Ну, і чи дійсно ми готові їх прийняти, не знаю, розмістити, аби убезпечити їх від російських ракетних атак? Ну, я думаю, що пан Ігнат, мабуть, тут дещо інтригу тримає, знаєте, як в наступній серії буде оголошено, дочекайтеся, що ж це за тип літака. Ну, але якщо серйозно, то я маю сказати, що, скоріш за все, ну, це моя думка, мова йде про F-16 американські. Справа в тому, що я хочу нагадати, що якщо вже навчання відбувалися, то ще влітку попереду минулого року в Сполучених Штатах було вирішено про те, що буде виділені кошти на навчання українських підрозділів і українських військових льотчиків. І я допускаю, що ця сума йшла якраз на літаки F-16. В силу того, що, по-перше, їх є велика кількість вироблених, раз. По-друге, до них є велика кількість запчастин. Два, це немало важливо. По-третє, до них є велика кількість ракет і боєприпасів, які необхідні. Це три. Чотири, це те, що це американський літак, і відповідно рішення по ньому можуть приймати Сполучені Штати. П'яте, ці літаки є по світу, в багатьох країнах експлуатуються, тому я думаю, що не буде проблем їх фактично зібрати і передати ракети і боєприпаси до них. Та я сказав, фактично перелічив ті аргументи, які говорять на користь F-16, і я допускаю, що саме про них іде мова, і саме на них навчання проходили українські льотчики, готувалися до цього. Я хочу нагадати, що минулого року була інформація, що наші пілоти відвідували Сполучені Штати. Так само були розмови про це.
про обговорення, якого типу літаків, і говорилося про Гріпене шведські літаки, ну і так само про F-16. Чому F-16 і аргументи за я перелічив? Якщо виявиться, що це можуть бути Гріпени, ну, це вони, скажімо так, більш пристосовані до умов і до посадок, скажімо так, в складних умовах, до не стаціонарних литових аеродромів, а переобладнаних, які є на автотрасах і так далі. Вони більш до цього пристосовані. Але я думаю, що F-15 або F-16, зрештою, так само можна буде пристосувати. І над цим, наскільки відомо, робота велася. Тому, скоріш за все, про це йде мова. Пане Олександре, от прямо в ці хвилини, поки ми з вами говоримо, дивлюся в стрічку видання «Шпігель», а повідомляє про те, що Німеччина схвалила постачання Україні щонайменше роти танків «Леопард-2» типу А6. І отут виникає питання. Сьогодні так само була інформація від концерну «Рейнметал», що вони готові поставити 29 «Леопардів-2», але типу А4, що, мовляв, от вони вже є, треба там підремонтувати трошечки і передавати. Знаємо, що Польща так само готова передати. От тут виникає питання, знаєте, от для пересічного глядача, оці всі типи, 2А4, 2А5, 2А6. Їх можна сформувати у якусь одну велику бригаду, і щоб це була дійсно потужна бойова одиниця. Ну, це по-перше, а по-друге, як ви взагалі відреагуєте на те, що нарешті, схоже, Німеччина прокинулася? Ну, бачите, в принципі, рішення, воно прогнозоване. Пам'ятаєте, я і минулого тижня говорив про те, що це очікувалося на Рамштайні. Я хочу сказати, що навіть багато наших партнерів очікувало держав, їхніх представників, що це рішення буде 20 січня. Дещо затягнули німці на 3 дні, але, в принципі, це рішення ухвалено. І це відповідь всім скептикам і тим, які хто говорив, що танків не буде, що все складно і так далі. Все буде. І наступні етапи, це, звичайно, крім посилення сухопутної складової, це авіаційний компонент, буде і авіаційний. Над цим ведеться досить серйозна робота. Тобто, я хочу всіх з цим привітати. Я хочу привітати з цим, ну, поки що з цим рішенням. Я вірю, що ми будемо фактично постачати і вишукувати ці танки, потрібні Україні, бодай, щоб наблизитись до тієї кількості, яка була озвучена головнокомандувачем Збройних сил України генералом Залужним. Але я маю сказати, що це велика заслуга української влади, українських військових, українських громадян, які виходили на мітинги, всього суспільства, за той тиск, який спромоглися створити на Німеччину і спромоглися створити на наших західних партнерів, аби вони в свою чергу так само переконали Німеччину ухвалити це абсолютно правильне і справедливе рішення. Тепер, що стосується модифікації танків. Дійсно, вони є різного ступеню модифікації. І, ну, є, по-перше, моделі «Леопард-1», є «Леопард-2». «Леопард-1» вони старіші, але я хочу сказати, що навіть «Леопард-1», практично ті, які є, наприклад, експлуатуються Німеччиною чи Іспанією, навіть вони оснащені, наприклад, приладами нічного бачення. Це так, щоб було зрозуміло, що вони не такі нові, але навіть вони можуть вести бойові дії фактично в різні пори доби. Це важливо. Що стосується модифікацій, ну, зрозуміло, що, вочевидь, найостанніший ступінь модифікації «Леопардів-2» ми навряд чи назбираємо 300-400 одиниць. В силу об'єктивних причин, що не всі країни, можливо, захочуть віддати саме такі новітні танки. Але я маю сказати наступне, що рівень модифікації і рівень модернізації, от якраз букви «А», це не дуже впливає на безпосередньо... Це не дуже впливає на безпосередньо самі ходові якості танку. Тобто це не вирішальне значення. Так, воно має, ця модернізація, вона пристосовувалася до протидії, до захисту від різних засобів, від різних форм протидії, там протитанкових засобів і так далі, але вона не має вирішальне значення. Крім того, наскільки зрозуміло, в принципі, можна використовувати ці, можна використовувати запчасти.
Так, наскільки я зрозумів, на жаль, втратили зв'язок з паном Олександром. Зараз спробуємо, звісно, відновити. І тут ще ж питання до того, от ми якраз говоримо про це, що пан Залужний, залізний генерал, якого називають, він якраз говорить про 300-400 танків, так? А тут є інформація щодо того, якщо вірити ABC News і тим джерелам, на які вони посилаються, то на Рамштайні останньому було домовлено про близько сотні танків «Леопард-2». Відновили зв'язок з паном Олександром. От, пан Олександр, якщо чули мене трохи раніше, одне з джерел видання ABC News запевняє, що близько сотні танків «Леопард-2» нам готові передати наші партнери, і про це нібито йшла мова на засіданні Рамштайну. Близько сотні. Це все ж таки малувато, чи якщо додати до них челенджери, ті Т-72, які пообіцяли, то ми можемо сформувати цей ударний кулак? Ми можемо сказати про те, що це йде мова тільки про «Леопарди-2». Є ще «Леопарди-1», які можуть бути в придатному до використання стані. І я вам хочу сказати, що якщо Росія виставить, наприклад, ті ж танки Т-62 проти нас, або Т-72 без модернізації, або навіть Т-80, які вони зараз збирають там, то це, в принципі, ну, проти Т-62 може застосовуватись той же «Леопард-1» і досить ефективно, або виконувати певні дії для того, щоб аби гармата була ціла і прицільна, і наносити потужні удари. Тобто, вочевидь, можна сказати, що вони також, якщо вони в придатному і хорошому стані, можуть бути використані. Крім того, є ще одна країна, є ще один тип танку, про який менше говорять, але, на мою думку, він би міг стати нам в нагоді. Це танк Challenger 1. Ми зараз отримуємо Challenger 2. Є танки Challenger 1. Їх є більше 150 в резерві, які просто стоять на обслуговуванні в Йорданії. І, відповідно, в принципі, Йорданія їх зараз не використовує. Це танки британські. Це не Challenger 2, це Challenger 1. Але вони досить такі ефективні так само. Я думаю, що тут теж можна зазирнути в цей напрямок і говорити з нашими партнерами про те, що якраз країни Близького Сходу так само можуть долучитися і допомогти Україні. Це другий момент. І третій момент – це, звичайно, що те, що ви згадали про танки «Тварди» і ПТ-91, які передавала Польща, чи Т-72 різного рівня модернізації, які передає Чехія. Я так само хочу нагадати, що нещодавно була підписана Талінська декларація, в рамках якої Польща заявила про те, що має намір передати Україні ще танки. Тобто робота йде по формуванню ось таким чином. Ну, я вам хочу сказати, що зі старту домовленість про 100 «Леопардів-2» це не так погано, як може здаватися насправді. Тепер єдине, що швидкість їх постачання, швидкість вирішення постачання других. І, в принципі, я думаю, що вирішити завдання про вихід на 300 танків не тільки з «Леопардом-2», а з «Леопардом-1» і, можливо, челенджерами – це цілком посильне завдання. Ну, разом з тим, зараз західні джерела говорять про те, що рішення Німеччини, воно стало можливим після того, як з'явився витік інформації, що Байден погодився нібито передати Україні 10 танків «Абрамс М1». Отут, знову ж таки, таке цікаве питання. Ну, 10 танків «Абрамс М1», ми можемо говорити про те, що це був такий поштовх для Німеччини, щоб вона розблокувала постачання «Леопардів-2». Але виникає питання, невже Сполучені Штати Америки на 10 танках і зупиняться? Я сподіваюся, що ні. Я думаю, що це найбільш хороший прецедент. Ви знаєте, що тепер всередині Сполучених Штатів пішов тиск так само на президента Байдена. Справа в тому, що є сенатори і члени Палати представників, конгресмени в США, які постійно звертаються і підписують листи від обох партій, як від республіканської, так і від демократичної. І вони пишуть листи на ім'я президента Байдена і закликають надати Україні якомога швидше танки, ракети «Атакамс», далекобійні і літаки. Ну це якраз те, на чому ми робимо акцент. Абсолютно той самий пакет. І ця дискусія постійно йде. Якщо промоніторити американські ЗМІ, то досить часто на це звертають увагу, на те, що Україні потрібно. Там з'являються колумністи, які пишуть, і авторитетні люди, такі як Кондоліза Райс і інші, які пишуть
статті про те, що Україну треба зараз підтримати. І, звичайно, що це в хорошому сенсі так само заклики до підтримки і такий тиск на адміністрацію Білого Дому, тому щоб нам надали відповідну підтримку. Тому, знаєте, я завжди кажу, ми починали з 4 одиниць хаймарсів. Я добре пам'ятаю, як ми це обговорювали і говорили про те, що там недостатньо і так далі, але все ж таки розуміли, що це може бути тільки початок. Так і тут. Я думаю, що це може бути тільки початком і цим не обмежиться. Що це досить хороший прецедент для нас. І Абрамси доволі такі хороші і ефективні танки. Плюс особливість, розумієте, Абрамсів, Леопардів в тому, що їх можна під уніфікований стандарт НАТО використовувати боєприпаси. З Челленджерами не використають. Челленджер унікальний в цьому сенсі танк, тому він прив'язаний на обслуговування британців. А от Абрамси і Леопарди, їх легше, мабуть, із точки зору технічного обслуговування і ремонту. Чому? Тому що, я думаю, ці потужності можна розгорнути в Польщі. Бо Польща чекає на танки Абрамс, а Леопарди вона експлуатує. І з цієї точки зору все, в принципі, сходиться. Тому я все ж таки вірю, що це виключно початок, і танків буде більше, зокрема, від Сполучених Штатів. Бо я хочу нагадати, що ще 3 тижні тому, ще місяць, ледь не категорично говорилось про те, що Абрамсів не буде. Але ситуація змінюється, вона перебуває в динаміці, і поступово все ж змінюється на нашу користь в цьому питанні. Пане Олександре, знаєте, хочу ще встигнути обговорити питання нашого неблагополучного сусіда. Лукашенко сьогодні заявив, що нібито йому пропонували підписати пакт про ненапади з Києвом, але він, каже, зосереджений на тому, щоб захистити Білорусь від НАТО, від України, ну і так далі. Оця заява, ну, не знаю, це чергова провокація. Він чогось боїться і шукає вихід. Чи це, знаєте, така пропозиція, що давайте щось підпишемо. Ну, що це за поведінка і навіщо він такі меседжі вкидає в інформаційний простір? Ну, по-перше, знаєте, як невідомо навіть теоретично уявити, якби щось було підписано, що він би це дотримався. Так, тому що, знову ж таки, хоч Білорусь свої війська не застосовувала в війні проти України, але зробила і надала всі можливості для цього, щоб Росія застосувала для своєї агресії війська з території Білорусі і обстрілювала українську територію ракетами «Іскандер», і не тільки «Іскандер» з території Білорусі. Тому вже було досить багато чого зроблено. Зараз, на сьогоднішній день, Лукашенко ж він як прив'язав цей пакт про ненапад? Він сказав, дивіться, зараз Київ, Польщу, Литву, Україну всіх накачують зброєю, начебто, знову ж таки, щоб готувати якісь, виношують плани проти Білорусі, там в Україні якісь батальйони готуються і так далі. Ну, знову ж таки, заспівав ось цю стару пісню свою, що з України начебто готується напад. Тільки до переліку України тепер підходять Польща і Литва. Раніше була тільки Україна, а тепер завжди в переліку з Україною йдуть ще 2 країни. Це Литва і Польща. Відповідно, ось знову ж таки, намагання хоч якось мотивувати, а чому відбуваються постійні навчання в Білорусі, а чому зараз техніка військова? От, наприклад, було ухвалено рішення зняти ще додаткову техніку зі зберігання з білоруських складів, розконсервувати. Куди піде ця техніка? Чи вона піде на озброєння російської армії, як було до цього? Чи це посилення білоруської армії для можливих дій в майбутньому? Ми побачимо це. Тобто, скажімо так, з одного боку він постійно веде і робить заяви про те, що готується напад, і щось загрожує. З іншого боку, зрозуміло, що Лукашенко намагається різними способами уникнути того, щоб білоруська армія брала участь в війні. Але ж є фактор Росії, є Путін, який тисне. Тому, знаєте, уявити, що з українського боку за цих умов хтось міг йому пропонувати щось підписати, це смішно. Ну і більше того, я думаю, що правильно сказав український президент цій ситуації, що ми воювати проти Білорусі не збираємося. І закликаємо цього не робити якраз білоруську армію, якій немає причин абсолютно воювати проти нас. Ось це, мені здається, основні умови пакту, які зрозумілі без жодних там підписаних документів. Пане Олександре, я вам дякую за цю розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую.
Дякую. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Зараз зробимо невелику перерву, а потім повернуся до студії і поговоримо з вами докладніше про той скандал, який зчинився в НАТО, давайте так скажемо, тому що Туреччина відмовляється підтримати заявку Швеції на вступ до Північно-Атлантичного альянсу. І ось з чим це пов'язано? І які там є підводні камені, от давайте про це поговоримо вже в наступній годині.